Всім привіт! Мене звати Богдан. А я Влада. І перш ніж ви почнете перегляд цього відео, декілька фактів про те, чому ми саме вирішили переїжджати з Торонто в Калгарі. По-перше, ціни на нерухомість. Ось для прикладу вартість однокімнатної квартири в Торонто і вартість однокімнатної квартири в Калгарі. Справа в тому, що за останні 5 років ціни на нерухомість Торонто значно стали вищими у 2,5 рази. Ще одна особливість заключається в тому, що в Альберті, на відміну від Онтаріо, покупець не повинен сплачувати так званий Land Transfer Tax, що означає податок при передачі землі. І це вам ще зекономить приблизно $10 тисяч. По-друге, це податок. Наприклад, в Альберті він становить всього 5% на противагу 13% в Онтаріо. Третя причина – це вайб міста, спокій, а також неймовірна природа Канади. Всі ті відео, які ви, можливо, до цього бачили про дивовижну красу Канади, більшість цих місць, вони знаходяться саме тут, в Альберті. Ще в третю ночі заняття. Ось і завершили ми. До побачення, Торонто! Коротко про місто Садбурі. На жаль, багато розповісти вам не зможемо. Взимку більшість місць було зачинено. Місто невеличке, всього 150 тисяч українців. Славиться своїм видобутком нікелю і меді. Єдине з цікавого, до чого був доступ, це Белл-парк. Доїхали ми до парку. Тут велика ковзанка, яку зробили вздовж озера Ремзі. Кайф. Так, треба виїжджати до міста Су-Сейнт-Марі, їхати 3,5 години, та нам заздалегідь сказали, що поїсти та заправити автомобіль краще тут. Знайшли по відгукам ресторанчик під назвою «В гостях у Енді». Ось такий у нас обід. Обід вечеря. Taylor about to fucking flex. Taylor about to fucking flex. День 2. Ранок добрий. А мені казали, що ми знаходимося на готелі Хілтон. Це не Хілтон. Ой, Хілтон. Люди Ін Експрес напишуть. Зараз йдемо їсти. На сніданок. Сніданок. Погано. 12 година ранку у нас в Канаді, в місті Су-Сейнт-Марі. Що вам розказати про місто? Ой, що казати, то треба бачити. Місто розташоване на березі річки Сент-Марі, по якій пролягає кордон зі Штатами, що відокремлює місто від одноіменного міста Су-Сейнт-Марі в штаті Мічиган. Цікаво, що згідно з історією, американські і канадські міста-близнюки були одним єдиним містом, але згодом, після закінчення війни в 1814 році, відбувся їх поділ в результаті демаркації кордону. Ми багато не знімали, бо не хотіли затримуватись, адже попереду нас чекала дорога до Сандер-Бей.
Так, це наш номер. Вартість $80. Трошечки не прибрано, але це ванна кімната. Тут така от душова. Є. Заготовимо. А це ліжко. Доволі просторий, великий номер. З великим вікном. Сандер-Бей. Саме місто невеличке – 100 тисяч людей. Сандер-Бей залишається важливим залізничним вузлом для перевезення зерна з канадських прерій до океанських портів. Ще за сніданком ми вирішили, що трохи познімаємо саме місто і поїдемо до однієї з найживописніших пам'яток міста – до водоспаду Какабека Фолз. А поки що ми вам покажемо трохи міста зі сторони гори Маккей. Michael don't miss. Помогти тобі? Помогти? Ось наш дрон. З ним тут все ще добре. Одному з місцевих дуже сподобався дрон, і він вирішив розповісти захоплюючу історію про хлопця, який дуже схожий на мене, роки 2 тому назад, так само літав на дроні та впустив його, он прямо туди, на схил, і сам поліз його діставати. Впав у водоспад та помер. Так, нам зараз після того, як ми врятували коптер, ми зараз заїхали поїсти в в'єтнамський ресторанчик. Я запитав, а чи маленький супчик? Дуже велика порція. Сказав, ні, ну не переживай, не їжся. Доня замовила локшину. Зараз буду їсти. Райден, let's go-шки. Так. Це у нас така ванна кімната.
Все дуже чистеньке, охайне. Рушнички. До речі, що класно в Holiday Inn, у них завжди є, я розумію, що це бренд DAF, можливо, не найкращий, не прям самий найякісніший, але тим не менш. Завжди у них є і креми, і кондиціонер, і шампунь. Не в всіх готелях це йде, і дуже чистий готель. Це от прям найголовніше. Так, зараз ми переходимо у кімнату. Ця кімната так вийшла, ви не подумайте, ми не спимо в різних ліжках, а просто вартість була. Нам чомусь дали такий номер. І ще, що цікаво, сьогодні День Святого Валентина, День закоханих, і нам чомусь дали номер з 2 ліжками. Не знаю. По дорозі до Вінніпегу ми зупинились в Кенорі. Доволі миле містечко зі своїм спокійним вайбом, де можна вийти і спокійно прогулятися. Недовго, хвилин 20. Попереду у нас місто Вінніпег, столиця Манітоби. Раніше його називали серцем континенту завдяки важливому розташуванню в канадській транспортній мережі. Адже місто – великий транспортний, фінансовий, промисловий центр країни. У минулому місто відігравало важливу роль в історії української еміграції в Канаду. І зараз у ньому проживає велике скупчення канадських українців. Тут розташовані головні офіси українських установ. І саме тому місто люб'язно прозвали столицею українців Канади. Ви тільки подивіться на прапор Вінніпегу. Нічого не нагадує? Здається, я знаю, хто придумав дизайн прапору. Нітоба.
Так, а тепер Калгарі. Стоп. До Калгарі нам з Вінніпегу як до гори Рачки. Наступна провінція Саскачеван та його столиця Реджайна. Колись Реджайна була пустельною прерією, але з часом її перетворили на оазис з деревами і парками. В місті Реджайні багато музеїв, визначних споруд, меморіалів і об'єктів культурної спадщини. Загалом Реджайна дуже файне місто. Нам тут сподобалось і обов'язково ще якось повернемось сюди влітку. Ми зараз знаходимося де? Наші каченята. Реджині? А? В Реджині Реджина. Провінція Саскачеван. в усіх авто, якщо можете замітити, є от розетки стирчать. Абсолютно в усіх. Це підключено, тому що в цій провінції дуже часто бувають низькі температури, і це встановлюється для того на парковках, якщо ви можете побачити. Це, до речі, цікаво. Тут усюди є, можеш просто навіть показати, є усюди розетки, куди люди просто беруть і підключають. Це для того, коли ти залишаєш машину на довгий час, щоб акумулятор було як типу автономка. Ось. Якщо акумулятор сяде, щоб його зарядити. А ще тут хтось прапор України майорить. І це дуже-дуже-дуже приємно нам. І найголовніше рубрика «Що по чому?». На готелі ми витратили, $750, на харчування, $250, всього на бензин ми витратили. $550, І того загальна сума нашого переїзду $1500. Насамперед, де жити, в якому місті чи країні, це питання доволі індивідуальне, залежно від того, що кому подобається і хто чого прагне. ми в свою чергу зробили свій вибір, тому все залежить тільки від вас.